Тихше, тихо, що Аня лавиш. Ну тихче, Кріша, так вернемо. Кип'я, якийсь породик. Кріша, ну посиродик вернемо. Ну, гараш якийсь. Ну, Кріша, Зуйка. Зуйка, ну Кріша, Зуйка. Ну, ой-ой-ой. Кріша, Кріша, ну йо-йо. Голова стоїш ліпс. Гараш. Зуйка повіде. Зуйка, ну, їш. Пала-пала, командіями за нерейка. Зуйка, Кріша. Єзу, Кріша, Кріша.